Днями у Хусті відбулося справжнє свято зустрічі птахів, на яке зібралися як дорослі, так малі. Напередодні учні міста разом із вчителями та батьками власноруч змайстрували не один десяток пташиних будиночків. А під час зустрічі пернатих, які повернулися із теплих країв, презентували їм їхні оселі. Пташине житло встановили у парковій зоні. На території міста є 10 шкіл, і зал відділу освіти дано доручення, щоб старшокласники виготовили, хто скільки може, скворечники, починаючи з нашого парку відпочинку, декілька десятків скворечників, потім Замкова гора, потім всі скверики на території міста є, щоб ми могли окультурити для птахів, які би могли приносити там своє майбутнє, так би мовити, пташенят, виводити потомство. Власне, ініціювала акцію міська рада з метою не тільки привити підростаючому поколінню любов до птахів, а й навчити їх піклуватися про пернатих друзів. Минуло кілька днів, як встановили у парку шпакільні та годівниці. Та результат вже очевидний. Птахи, повернувшись додому, мають затишок як своє житло, так і власну їдальню. Та і діти у захваті від того, що створили щось корисне власноруч. Ми деякі учні робили, а деякі ні. Ми ще були, у нас в школі було таке свято, і тут у паркові. Тепер весна, та всі птахи прилітали, а все одно впав сніг, та вони не мали що їсти, та ми вчинили і посипали їм типу, їжу. Нас учили на уроках природознавства, що треба підгодовувати пташок. Їм важко після зими знаходити їжу і житло, тому це дуже потрібна традиція. Однак, окрім виготовлення шпаківень, у міської влади є ще й інші ідеї. Хочемо зробити міні-такий птахівницю, де там будуть домашні голуби, можливо, ще якісь інші птахи, щоб коли молоді мами із дітками приходять відпочити у парк, не тільки там підшли там на качелі, не тільки там повідпочили, а щоб дитина могла бачити ту пташку, яка там є, того голуба, щоб вони могли їх покормити. Голубів поселять у спеціальний будиночок вже незабаром, а з початку нового навчального року у кожному навчальному закладі міста буде свій живий куточок, що дозволить познайомити дітей зі світом природи.